Вітаю, 16 серпня. Ви дивитесь новини у студії Наталія Кулик. Кавуновий тиждень проводять у Черкаському зоопарку. Показову годівлю тварин влаштовують за таким графіком, аби відвідувачі парку могли спостерігати за ласуванням баштанними. Зі слів завідуючої відділу савців Юлії Івашук, у день тварини з'їдають близько 50 кавунів. Кому до вподоби таке частування, бачила Анна Іщенко. А може це сестра старша? А може старша сестра. Бачиш, вони від мами не відходять, вони бояться. Завжди біля мами. Або тітя. Ні, вони біля мами завжди. Родина Корнієнків спостерігає за тим, як косулі їдять кавуни. Батько Микола Корнієнко часто приводить сина до зоопарку. Я вважаю, що треба як можна більше таких акцій, таких заходів, щоб дійсно долучати ту ж саму молодь. Гарно було б, щоб школа зараз, вибачте, немає, так, щоб дійсно побільше діти приходили, долучались, тому що довколишнє середовище змінюється в погану сторону. Хоч тут ми дітей навчимо любити нашу природу і піклуватись по неї. Кавунами косулі ласують із задоволенням. Тим, що вони... Тим, що вони теж можуть попробувати, які вони. Черкащенка Наталія, депутат, дізналась про акцію із соціальних мереж. По інтернету, на сайті Черкаські, типічні Черкаси, повідомили, що на протязі цього тижня буде акція, будуть тварин годувати кавунами. Кожен день години розписані, тому ми приїхали. Всіх тварин годують по черзі у визначений час. Працівниця зоопарку Лариса Кутова готує кавунами ведмедів. Іди на! Мій хороший, іди на добреника, іди, іди, облизуйся, іди. Гутонька, гута. Пошов, мама, он гут. Мама, она поплывет? Она пойдет в воду. Они заходят в речку. Кидаємо воду, вони ловлять його, тягають, їдять із задоволенням, з'їдають геті шкурки. Наступні за графіком примати. Спосіб їх годування відрізняється від інших тварин. Ну, мій хороший, ну, що ж це таке? Що, не таке? Мавпочки годуються в нас трошечки по-іншому, ніж інші тваринки, оскільки їм обов'язково потрібно порізати кавун на частинки. Бо якщо ми положимо половинку або цілий кавун, підійде самець, з'їсть весь той кавун або більшу частинку, і самкам, і маленьким самцям взагалі не достанеться нічого. Найбільше люблять кавуни та дині пернаті. Для них роблять їстівні корзинки зі злаками та овочами. Майже для всіх однакове. Ми дивимося по тому, хто що дуже любить. От, допустимо, Калао любить там огірок, моркву, банан, диню, кавун гарно їсть. Тому зробили таку тарілочку і, думаємо, йому сподобається. Не всі тварини їдять кавуни чи дині. У нас є такі тварини, які взагалі в нас не їдять кавуни. Це в основному тераріумна група, всі змії, ящірки. І також великі хижі тварини. Ми їм обов'язково ставимо вовкам, рисям, тигрові, обов'язково ложимо кавуни, але в основному ці кавуни з'їдають горобці. У нас буквально за один тиждень у нас було дві машини, десь приблизно по 1,5-2 тони, і потрібно було їх використовувати. А у нас не тільки були кавуни, у нас були дині. Попередні заїзди у нас було дуже багато дині, ми їх використовуємо і взимку, ми їх зараз заморожуємо, ми вкладаємо їх в морозильники, вони замерзають, ми потім використовуємо їх взимку. Черкасці зможуть спостерігати годівлю тварин кавунами та динями протягом тижня. З наступного фрукти та ягоди почнуть заготовляти на зимовий період. Анна Іщенко, Федір Коцаба. Новини.
Спортивним фестивалем та рекордом святкуватимуть День Незалежності цьогоріч Черкаси. Змагання, ігри, майстер-класи протягом дня відбуватимуться на трьох локаціях – Казбецькому пляжі, Долині Троянд та Центральному стадіоні. Тут спробують встановити рекорд України із найдовшого футбольного матчу. Почнеться він 23 серпня о 19-й годині і триватиме до 19-ї години 24 серпня. Більш детально дивіться о 8-й ранку. Тоді побачимось. We'll be right back.